У кабінеті співає канарка, на столі бюст Тараса Шевченка, а на екрані – карта Москви. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов дав велике інтерв'ю журналістам РБК «Україна». Із перших хвилин головний розвідник стверджує – ми на порозі вирішальної битви. Подобається чи це, чи не подобається, але ми підходимо до такої знакової битви для новітньої історії України. Це факт, всі це розуміють. Про майбутній контрнаступ стримано та хитро усміхається, не розкриває карт. Щоправда, Буданов переконаний, масштабний ажіотаж як з боку українців, так і з боку західних партнерів шкодить майбутньому, так би мовити, жесту доброї волі зі сторони росіян. Певною мірою ускладнює, але це ж має і зворотній бік. Ну, як накручує наше суспільство, да, там, щось скоро підемо в атаку, все там, всіх звільнимо. Все звільнимо, всіх знищимо ворогів і так далі. Так само це ж впливає ще й на противника, який теж це все дивиться. Очільник головного управління розвідки під щебетання канарки впевнено стверджує, ми повернемо значну частину України силовим шляхом саме завдяки цій контрнаступальній операції. А вже до кінця року цілком досяжне завдання – вийти на кордони 1991-го. Хто б не захотів, неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території. Все досить просто тут. Для нас цього року це досяжне завдання – вихід на кордони 91-го року? Да, цілком. Крім того, Буданов анонсував повернення усіх військовополонених захисників додому. Наразі Україна веде переговори щодо обміну полоненими з Росією у форматі «всіх на всіх» і вже наближається до цього, запевнив голова української розвідки. Станом на зараз обмінено вже більше 2200 людей. Це безпрецедентний випадок в світовій історії. Ніхто такого не робив. Всі обміни йдуть після завершення бойових дій, ніяк не під час. А от щодо Второї армії міра, то в них все кепсько, переконаний Буданов. Із початку 2023 року, попри величезні втрати, росіяни мають лише певний тактичний успіх на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На іншій ж лінії фронту окупанти повністю перейшли в позиційну оборону. Однак, за словами розвідника, продовжують щомісяця мобілізовувати близько 20 тисяч одиниць людської сили. І попри невтішну картину на полі бою, Кремль в будь-який момент може оголосити про так звану перемогу. Можна будь-якого дня сказати, денацифікували Україну? Запустити кілька ракет ще в останній там пам'ятник Бандері у Львові. От. Все, денацифікували. Не треба забувати, що їх пропагандистська машина в будь-який момент розверне все в потрібному їм напрямку. Тож очікувати бунтів на болотах не варто. До того ж, Кирило Буданов заявив, що в Росії вже потайки обговорюють, хто стане наступником бункерного вбивці. Аналізи подій очільника головного управління розвідки вже назвали точнішими за прогнози погоди. Так, журналісти аналітичного порталу «Слово і діло» проаналізували публічні вислови Буданова по жовтень 2022 року. Все сказане Будановим або здійснилося, або в процесі. Зокрема, він давав найточніший прогноз щодо початку повномасштабної війни. А вже за два тижні після 24 лютого Буданов заявив, що всі спроби Росії захопити Україну військовим шляхом проваляться. Як бачимо, не схибив.